Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про таке явище, яке заполонило наше суспільство і яке стало проблемою для нашого суспільства, як булінг. З нами говорити в студії про булінг буде Ганна Матренко, представниця патрульної поліції, управління і зв'язків, правильно, патрульної поліції у Дніпропетровській області. Відділу зв'язків з громадськістю, так. Управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Ганно. І я вас вітаю, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про це поняття вже, про це слово вже увійшло так щільно в наш словниковий запас. Тим не менш, що таке булінг? І чим він відрізняється від цькування? Чи це одне й те саме? У законі про внесення змін щодо протидії до деяких законодавчих актів щодо протидії булінгу, булінг прирівнюється до цькування. По суті, це одне й те саме. І булінг – це діяння, дія чи бездіяльність психологічного, фізичного, сексуального та економічного характеру. Тобто, по факту, булінг – це насильство, але воно відрізняється від інших проявів насильства, тому що конкретно по законодавству нашої держави булінг визнається, якщо він вчиняється серед учасників освітнього процесу. Тобто щодо дітей? Дітей, студентів, вчителів, правильно? Вчителів, батьків учасників освітнього процесу, вчителі і керівники закладів освіти. А які його прояви, як його розпізнати? Як зрозуміти, що от, власне, там до мене застосовується булінг? Дивіться, булінг має низку ознак. По-перше, це насильницькі дії, тобто вони вчиняються проти волі іншої особи. По-друге, булінг, щоб визнати якісь насильницькі дії булінгом, вони мають мати системний характер, тобто вчинятися два і більше разів. Плюс обов'язковою ознакою є настання шкідливих наслідків, тобто завдання шкоди фізичному здоров'ю або психічному здоров'ю. Чому так стається? От діти ж спілкуються в одному колективі з вчителями, один з одним. Нібито в школах створюється там гарна атмосфера, так, для навчання і так далі. Які причини булінгу? Чому це слово з'явилося і чому ці дії з'явилися у нас? Насправді, дуже складно визначити, коли з'явився булінг, тому що це явище існувало завжди. Але лише останніми роками про це почали говорити в Україні. І от якщо до минулого року, до 19 січня 2019, коли вступило вже в силу закон і були внесені зміни в національне законодавство, булінг був, але визначення його не було. І якщо якісь дії вчинялися, які зараз ми характеризуємо як булінг, то раніше притягувало до відповідальності батьків за якісь, скажімо так, схожі правопорушення, наприклад, там дрібне хуліганство, або навіть це проходить до цивільно-правових відносин. Тобто батьки мали звертатися до суду, щоб притягнути винних до відповідальності. Сказати, звідки взялося це явище, дуже складно. Тому що одна з причин, яку виокремлюють вчені, це прояви домашнього насильства в сім'ї. Тобто якщо дитина вдома є жертвою психологічного насильства або навіть фізичного, тобто в неї занижена самооцінка. Іноді вона приходить до школи, їй потрібно якось поновити цей баланс влади і довести вже самому собі, що вона щось має. Тобто, скажімо так, як до неї ставиться вдома, вона хоче, щоб оцей стан батьків перенести на оточення у школі. Компенсуватися. Тобто, так, намагається, скажімо так, підкорити собі інших, викликати у них відчуття страху, провини, таке інше.
А як от, ну от, наприклад, да, сталося таке, не дай Боже, в школі там з кимось, от зараз нас дивляться, можливо, діти, які сидять на карантині, і вже канікули почалися. От як зрозуміти, що до дитини, да, застосовується булінг? От вона, можливо, дитина не розуміє, що це відбувається, їй просто дискомфортно, там, образливо, і ще якось, а це насправді, ну, велика шкода для неї. Як от їй зрозуміти, що... Абсолютно вірно. По-перше, мають саме батьки звернути увагу. Якщо змінилася поведінка дитина, якщо вона не хоче йти до школи, якщо змінився її психоемоційний стан. Тобто ці зміни мають бути помітні. Ось чому я завжди закликаю батьків стежити за дитиною і придивлятися, прислухатися до неї. Якщо дитина хоче поговорити про щось, то не відмахуватися від неї, не казати, що в мене немає часу, бо я зараз зайнята, поговоримо потім, а звертати увагу на дитину і вміти її вислухати. Якщо це фізичний булінг, то у дитини можуть бути синці, можуть бути якісь там навіть сліди від щипків, від укусів, ну, тобто прояви можуть бути різні. Якщо це економічний булінг, тобто завдання шкоди якоїсь матеріальної, це можуть бути зіпсовані речі, або дитина каже, що вона там загубила телефон, якщо в неї його відібрали, або там десь загубила, забула. Насправді це все може бути проявом булінгу. А якщо це булінг зі сторони вчителів, як він проявляється? Так само десь, ну, погане самопочуття, да, якісь? Так, абсолютно. Ну, перший прояв – це от небажання дитини або йти до школи взагалі, або нелюбов до якогось конкретного предмету, наприклад, який веде той вчитель, який вчиняє булінг. Продовжуйте. І тут я б якраз радила б поспілкуватися батькам з класним керівником, спитати, яка атмосфера у класі і чому дитина не хоче, наприклад, йти на якийсь предмет або з кимось спілкуватися. А також поговорити з іншими батьками, чи є, ну, у їхніх дітей такі прояви, такі ознаки. Ну, от дивіться, виявили, да, все виявили, зрозуміли, що це булінг. Який далі алгоритм дій? Ну, дивіться, є чіткий алгоритм дій, який розроблений Міністерством освіти та наук. І за цим алгоритмом батьки мають звернутися до керівництва закладу освіти. Керівник закладу освіти, як тільки у нього є інформація, заява, наприклад, батьків, що вчиняється булінг, має скликати комісію з розгляду випадків булінгу. І рішенням керівника скликається ця комісія і визначається коло учасників. Як правило, це соціальний педагог, психолог, заступник може бути закладу з навчально-виховної роботи, батьки як кривдника, так і дитини постраждалої від булінгу, класний керівник або інша особа. Я як шкільний офіцер поліції була вже неодноразово запрошена на такі комісії, де я, ну, скажімо так, як спостерігач, а можливо в якійсь мірі і медіатор, була присутня на цих комісіях, щоб допомогти розібратися. Бо насправді, не дивлячись на те, що цей закон діє в нас вже більше року, ну, не всі ще до кінця розуміють, що таке булінг, особливо батьки. І тому дуже важливо їм пояснити різницю між булінгом і звичайним конфліктом. Потім за результатами цієї комісії, рішення комісії, вже якщо визнано булінгом, то керівництво закладу має з клопотанням звернутися до ювенальної превенції за територіальністю і передати, скажімо так, вже до поліції рішення цієї комісії, щоб вже приймалось рішення щодо притягнення до відповідальності. Якщо ж приймається рішення, що це не був булінг, а, наприклад, це був звичайний конфлікт, тоді виноситься рішення щодо до відсутності, ну, тобто факт булінгу не виявлено, але керівник зобов'язаний сповістити постраждалу особу, що вони мають право все одно, навіть якщо вони не згодні з рішенням, звернутися до поліції вже безпосередньо напряму. Ну от в школах, ви вже сказали, шкільний офіцер поліції, так. Да? Що відбувається? От ви приходите до школи, ви приходите до класу, вас запрошують, чи це обов'язкова якась, не знаю, міра, правильно, щоб були присутні офіцери поліції? І як реагують діти, і про що ви з ними спілкуєтеся? Ми працюємо у школах згідно програми «Школа і поліція», яка була
розроблена за підтримки організації ЮНІСЕФ. І ну, на сьогодні вже це, скажімо так, спільне рішення Міністерства внутрішніх справ і Міністерства освіти і наук щодо залучення шкільних офіцерів поліції для проведення просвітницько-профілактичних занять у школах. З кожної школи, у нас зараз охоплено в місті 152 школи, у нас підписаний план співпраці. І за цими планами ми періодично відвідуємо заклади освіти і проводимо заняття. Це такі, ну, щось середнє між лекціями, тренінгами, можна так сказати. З 1 по 11 класи у нас є програма, в якій 25 тем розроблені, і там, скажімо так, кожен клас, класний керівник може спитати у батьків, може у дітей, на яку тему їм цікаво буде поговорити чергового разу зі шкільним офіцером поліції. І на цю тему ми проводимо заняття. Ага, тобто, ну, це такий просто як урок, да? От ви заходите в клас, так, от як це відбувається, і діти спілкуються. Про що діти частіше за все запитують під час таких занять? Найчастіше питання, а ви когось бували? Це те, що стосується безпосередньо роботи поліцейського. Ну, коли нас бачили вперше, от зараз ми вже 2 роки працюємо, і спочатку, звичайно, діти сприймали як поліцейського, який має прийти зі зброєю, зі спецзасобами, тобто, ну, може їх забрати і в тюрму. І я вам скажу, що спочатку навіть вчителя лякали, що особливо самих неслухняних дітей, що зараз прийдуть з поліції і вас заберуть. Хто тут нас не слухався? Зараз діти вже, ну, більш спокійно відносяться, вони вже розуміють, що ми прийшли там не карати, а поговорити, можливо, відповісти на якісь їх питання. От з приводу булінгу дуже багато питань задають і спитають, а оце булінг, а оце булінг. І там насправді діти хоч і чули про булінг, але не завжди розуміють, що це таке. Ну, і вони іноді ж приміряють на себе завжди. Так. І іноді от навіть звичайний якийсь конфлікт побутовий, коли хтось у когось забрав, там, не знаю, пензлик, а той його вдарив у відповідь, вони вже це булінг вже кричать. Ну, тобто, ну, ясно, що ведеться просвітницька роз'яснювальна робота, так, так. В принципі, і ніяких, і жодних там, не знаю, арештів, та, чи ще чогось. Ні, такого, звичайно, немає. Ну, наша головна задача – це профілактика правопорушень. Це розказати дітям про прояв ризикової поведінки, як це для них може бути небезпечно, до яких наслідків може привести, і, звичайно, про відповідальність за неправомірні дії, яка на них чекає. Булінг в соцмережах. Угу. Таке існує. Звичайно. Що це таке, як це відбувається, тому що зараз, в принципі, карантин, і от цікаво, наскільки, да, збільшився, діти все одно спілкуються, тим не менш, вони переважну кількість часу проводять в соцмережах. І от цікаво, як це відбувається, про що це, булінг в соцмережах, про що це? Ну, насправді це той самий булінг, скажімо так, психологічний булінг. Єдина різниця в тому, що люди не бачать один одного, тобто вони спілкуються за допомогою електронних там телекомунікацій і інших технологій. Але, ну, наслідки від кібербулінгу такі самі, як і будь-якого іншого виду булінгу. Насправді, ну, от дивіться, я до чого хотіла запитати. Його ж складніше виявити, наприклад. Да? От діти переписуються, батьки ж не бачать, про що вони, з ким вони спілкуються, як це відбувається. От що в таких випадках робити батькам, якщо, ну, дитина завісає в соцмережі і потім в неї поганий настрій? Забирати гаджети, не знаю, забороняти спілкуватися з тим, з ким спілкуються, чи якось відслідковувати ці розмови? Ну, от головне, що має бути в сім'ї, це створення довірливих відносин між дитиною і батьками. Якщо дитина довіряє батькам, вона завжди прийде і розкаже їм, що її хвилює, про що вона там турбується, навіть про якісь неприємності. Навіть якщо дитина, от чому діти не розповідають батькам? Тому що дуже часто вони самі себе вважають винними у тій ситуації, що склалася. І бояться, як то кажуть, що їх будуть ругати. Можливо, бояться якогось покарання. Якщо батьки
нормально реагують на будь-яке звернення дитини, навіть якщо вона в тій ситуації була не права, дитина ніколи не буде боятися про щось розказати або про щось спросити і попросити допомогу в тому числі. Тому будь-які сім'ї, де є дитина, мають бути вироблені певні правила спілкування в соцмережах, користування гаджетами. Тобто, або певний визначений час, коли можна спілкуватися. Правило, звичайно, скажімо так, ввічливої поведінки, тому що в інтернеті таке саме спілкування, як і в реальному житті. І всіх цих правил слід дотримуватись. Тобто, не можна говорити нічого того, щоб ти б не міг сказати людині в очі. І проблема в тому, дійсно, от кібербулінгу, що його дуже складно визначити. Кібербулінг, він ще по-різному може проявлятися. Це може бути просто спілкування якесь, тобто приниження. От, наприклад, в месенджерах у багатьох класах є вже спільні чати. Наприклад, там в Вайбері або в Телеграмі, там, де спілкуються діти. Є окремий чат з батьками і вчителями, а може бути окремий чат, де тільки діти. І, як правило, він не контролюється, і там можуть бути різні речі відбуватися. І в тому числі і булінг, тобто якесь ігнорування, приниження, от ті самі цькування, про які ми говорили. А ще один прояв булінгу – це коли вчиняється булінг, наприклад, фізичний, коли над дитиною знущаються або її принижують, і це знімається на телефон, на камеру, а потім викладається або пересилається, або комусь показується, або викладається навіть на YouTube. І це вже, про це стає відомо дуже багатьом людям. І от з цієї точки зору, коли у нас є такі відео, скажімо так, є якийсь плюс для поліції, тому що у нас є вже фактичні докази, які ми можемо використовувати для доведення провини кривдника і притягнення його або його батьків, якщо він не досяг віку відповідальності, до адміністративної відповідальності. Якраз мені цікаво, що за собою тягне, булінг, яка кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність, там скільки там часу може бути арешт, чи можливий арешт, чи можливо це довести в суді, що а можливо просто діти скажуть, та ми посварилися і все добре. От яка відповідальність за булінг? За булінг передбачена адміністративна відповідальність. Знову ж таки, той закон, про який ми говорили, не внесені зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Додана стаття 173 з позначкою 4. І там визначена така відповідальність. Якщо вчиняється булінг до учасників освітнього процесу, то за це передбачена відповідальність від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто, щоб всім було зрозуміло, від 850 до 1700 гривень. А якщо ж булінг вчиняється вже повторно протягом року, або вчиняється групою осіб, а для цього достатньо, щоб булінг вчиняло дві і більше особи, тоді на кожного з винних накладається штраф в сумі від 1700 до 3400 гривень або громадські роботи. Дивіться, от зараз ще хвилиночку, не сказала, що є також відповідальність для керівників закладів освіти за приховування факту булінгу. От якраз про це я й хотіла сказати, тому що багато хто намагається вирішити питання, як то говорять, на місці, та по факту там замирити дітей, але ж повторюється. Чому не хочуть, не знаю, звертатися до поліції, до психологів, а от тихенько все приховати? Насправді мені самі важко це зрозуміти, тому що впоратись з будь-якою проблемою набагато легше, якщо багато, скажімо так, різних важелів впливу. Різних важелів впливу. І є до кого звернутися. Але чомусь школи дуже часто замовчують проблему булінгу, вони запевняють, що в нас булінгу немає. Там навіть якщо у соцмережах батьки пишуть, там б'ють у колокола, як то кажуть, і закликають привернути увагу до цієї проблеми. Вчителі і особливо керівництво закладів освіти запевняє, що булінгу немає, у нас все добре. Можливо, бояться просто відповідальності або
ну, мені так здається, це не дуже такий вагомий аргумент, щоб, як прийнято казати, не повісили правопорушення на школу. Тобто, якщо в школі вчиняється якесь правопорушення, ну, це виходить, що не настільки вже сприятливе для навчання середовище, не настільки вже безпечне, і щоб не понизити, як то кажуть, рейтинг школи. Зрозуміло. І от зараз для тих, хто нас подивився, підведемо невеличкий підсумок, таку, не знаю, пам'ятку тим, як людям, які нас подивилися, як все ж таки протидіяти булінгу, якщо він вчиняється щодо вас. Отак, можливо, по пунктах декілька основних моментів. Ну, по-перше, це не мовчати. Якщо ви будете мовчати, про це ніхто не дізнається, ніхто не зможе вам допомогти. Розкажіть, якщо з вами щось сталося, хтось вас ображає, це відбувається систематично, або було лише раз, знайдіть когось, з ким про це можна поділитися. Розкажіть про це батькам, розкажіть класному керівнику, або іншій дорослій особі, людині, якій ви довіряєте. Якщо ви боїтеся з кимось поговорити, ви можете зателефонувати на гарячу лінію. В Україні діє національна дитяча гаряча лінія, це номер 116-111, і є лінія щодо протидії булінгу 116-300. Там працюють експерти, психологи, юристи, які зможуть надати вам консультації і допомогти підказати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну, це те, це що основне. Так, першочергово, да, що про це слід говорити обов'язково. І вже батьки мають, ну, скажімо так, якщо дитина сама, їй дуже важко впоратись, тому краще звернутися до дорослого, який вже допоможе прийняти рішення правильно, як діяти. Можна звернутися безпосередньо до поліції, а можна вже по тій схемі, про яку я говорила, тобто написати заяву на керівництво закладу щодо, ну, прийняття певних мір. Дякую вам дуже за те, що ви до нас прийшли. Дякую за те, що розповіли і дали практичні поради, як протидіяти булінгу. Не буду повторювати все, що сказала пані Ганна, тому що все зрозуміло, чітко. І не забувайте, що крім вас, ніхто вам не допоможе. Звертайтеся по допомогу до фахівців, говоріть про це, бо ніхто не знає, що з вами відбувається, що з вами діється. Головне, не бійтеся і усе буде добре. Не перемикайте телеканал «Відкритий», ми завжди поруч. Дякую за увагу, до побачення.